України були спрямовані саме нашим медичним установам і лікарням. Я хочу назвати цифру загальну, яка дотепер надійшла нашим лікарням. Задумайтеся, будь ласка, 240 мільйонів. Таких коштів наші лікарні не бачили роками. Це є супер важливий фінансовий ресурс, і тепер лише відповідальність на наших головних лікарях, генеральних директорах, управлінцях медичних установ. Тобто на сьогоднішній день я вас запевняю, що ми дуже уважно управляємо всіма життєво важливими процесами на території Чернівецької області, як у сфері охорони здоров'я, так і в освітній сфері. Ми не забуваємо про культуру, ми не забуваємо про музеї і театри, але так само найголовніший фундамент будь-якого розвитку – це є інфраструктура нашої області. Це програма «Велике будівництво» президента України, це ремонт, капітальний ремонт і будівництво доріг на території Чернівецької області, як загальнодержавного значення, так і місцевих. І я хочу сказати, що всі ці процеси відбуваються із запланованою швидкістю, ми успішно з ними впораємося. Для того, щоб дізнатися більше і детальніше, я надаю можливість висловитися своїм заступникам.